Так, оце я розумію грибна находка. Гляньте, скільки їх вокруг. Наших, як я називаю їх, майських грибочків. Куча просто вокруг. Гляньте, скільки їх. Вон. І так і пішли вони. Мене навіть ні в що її складати. Оце я розумію. Находочка, блін. Конкретна. То, що треба, клас. Така красота. Просто мечта грибника.